Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні об 11 годині на базі Тернопільської університетської лікарні відкриють кардіоцентр, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Про відкриття кардіоцентру детальніше дивіться в сюжеті Богдана Буденчука о 13:30, а також на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На Тернопільському ставі стартує Кубок України з ловлі риби на мормишку на льоду. Сьогодні відбуваються офіційні тренування, а завтра розпочнуться змагання. У всеукраїнських змаганнях бере участь 11 команд. Триватимуть вони до 3 березня. Про це повідомив капітан тернопільської команди Ігор Музичка. Зібрали ми дуже велику кількість учасників, 11 команд ще в Тернополі не було стільки, бо все там брали 10. 9 було, а 11 зараз поки що, ну, та й рекордна кількість на Кубку України. Надіємося, що буде гарно. Перший тур буде в суботу, офіційне відкриття в суботу, перший тур, другий тур в неділю, підбивання підсумків і нагородження. За результатами бліц-турніру, який відбувся вчора, Тернопільщину на Кубку України представлятимуть 5 спортсменів. Капітан команди Ігор Музичка, Андрій Конюшенко, Павло Хвас, Ігор Івасишин, Богдан Голенюк. Андрій Скоробагатов виступатиме в запасі. Тренером команди області є Андрій Потурняк. У тренувальних змаганнях взяли участь 6 команд із Запоріжжя, Рівного, Чернівців, Київщини та Тернополя. Як це було, бачила Світлана Лазорик. Стартував бліц-турнір о 8 ранку. У ньому беруть участь 30 спортсменів. Є перший улов. Окунь, плотва, підлящик, йорш і густера. Сьогодні ми на тренуванні рибу відпускаємо, зловили, відпустили. На змаганнях ми всю рибу, яку ловиться, вона приноситься на берег, зважується. Після зважування підбиваються підсумки і віддається риба, або ми віддавали цю рибу в там дім престарілих одного разу віддавали, а в основному віддаємо в зоопарк. Хлопці шукають, підбирають мормишки, різноманітні волосіні, хто на тоншу, хто на товстішу, прикормочний мотиль, як подати рибці. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Вперше Кубок України в Тернополі провели у 2011 році. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі – у селі Шишківці з 9 до 17 години. У Гусятинському районі – у Хоросткові і Васильківцях з 9 до 17. У Збаразькому – у Шимківцях, Максимівці, Вишнівці, Зарубинцях з 9 до 17 години. У Збаражі з 9 до 13. У Зборівському районі – у селі Гаї за Рудою, Оліїв, на хуторі Озерна з 10 до 16. У Козівському районі – в Козові з 11 до 14, в селі Вівся з 10 до 17 години. У Кременецькому районі – в Кременці з 10 до 16. В Лановецькому – у Великих Кусківцях з 9 до 16. У Підволочиському районі – у селах Кошляки, Супранівка, Скалат, Новосілка з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі – в селі Завалів з 9 до 17. У Тернопільському районі – у селі Плотича з 14 до 16. У Великих Гаях з 10 до 17. У Гаях Гречинських з 11 до 15. У Долішньому Івачеві з 10 до 17 години. У Чортківському районі – в селі Росохач і в Чорткові з 9 до 16. У Шумському районі – у Бірках, Байківцях, Цицинівці з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Цієї доби в Тернополі народилося 17 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 10 малюків, 6 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила чергова медсестра Наталя Ятищук. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 7 діток, 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила чергова акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.